Вас вітає видавництво «Вільний вітер». Презентуємо вам новий робочий зошит для дошкільнят «Космічні прописи цифр». Формат зошита А4 та складається зошит з 24 сторінок. Основне завдання зошита – навчити дитину правильно писати цифри. А також писати цифри зверху вниз, дотримуватися правильного нахилу цифри, пояснити та показати дитині, що деякі цифри пишуться одним рухом. Наприклад, 1, 2, 3, 6, 8 та 0, а інші 4, 5, 7, 9 з відривом руки. Як користуватися зошитом? Кількість зірочок відповідає написаній цифрі. Наголошуйте на цьому. Рахуйте разом з дитиною. Спочатку запропонуйте дитині написати цифри по пунктирам. Не забувайте, що всі цифри пишуться зверху вниз. Коментуйте написання цифри своїми словами. На прикладі одинички. Носик, спинка, двійка, голова, спинка, хвостик, цифра 3, півсонечка, півсонечка і так далі. Вигадуйте власні асоціації з частиною цифри. А ми переходимо далі до написання цифр в спеціальній схемі. Це ми робимо для того, щоб дитині було зрозуміло, звідки починати писати цифру. Де знаходиться середина цифри? І де потрібно закінчувати написання цифри? Для полегшення завдання на кожну цифру наведено приклад правильного написання. А розмалювання дивних іншопланетян в зошиті піднесе настрій та подарує задоволення дитині від виконаної роботи. Придбати робочий зошит «Космічні прописи цифр» ви можете на сайті видавництва «Вільний вітер» або замовити на наших сторінках в соцмережах Facebook та Instagram. Посилання на наші соцмережі ви можете знайти на звороті обкладинки. Долучайтесь до нас! Навчайте дитину легко та швидко. Будьте вчителями для своїх дітей. Бажаємо вам успіхів!